с вами обняться? Можно, нужно. Давай тогда святого Валентина. Наконец-то. Все будем обниматься. День святого Валентина, я чоловіку не зробила подарунок. Ну, я сама теж хвилююся, скільки великі очікування від мене. І я можу лише сказати одне. Представляючи Україну в будь-якому форматі, в будь-який момент я завжди відчуваю себе. Можна, нужно. Давай тогда святого Валентина. Наконец-то. Все будем обниматься.